Доброго дня, шановні. Ну, знову я вже почала робити от таку справу. Зараз покажу, що ж це я намудрувала. Отак я намудрувала. Вчора напекла млинців. Ось отаких, звичайнісіньких. Змастила маслом. Такі вони смачненькі. А сьогодні мені захотілося з печінкою зробити справу. Почала я пекти їх оладками, як завжди, але вони гарно так відставали. То думаю, дай напечу, як млинцями. Ну, частинку ми зробимо із морквою і цибулькою. Перекладу отак от морква, цибулька, змастити там чи майонезом, чи сметаною, там уже як воно получиться. А частинку думаю, а чому б не зробити отаку, як кажуть, забаганочку. Бачите, такий млинець. Ось отакий млинець. Бачите? Ось отаким чином. Потім їх положити на сковорідочку. Це я роблю заготовки, бачите, бо все зразу не з'їси, то я собі отаку на папері отаким переложу і в холодильник чи в морозильну камеру. Ну, але це багато, як кажуть, не люблю я з печінкою возитись взагалі. Оці прожилочки вибирати, збивати, ну якось воно мені, бачите, млинці дуже гарні отримала. Хоча я там знімала, пробувала знімати відео, вони в мене щось не перевернулися. Ну то, як кажуть, як завжди. Коли береш на камеру, то виходить млинець комом. От. То я зробила отакі млинці, думаю, ну то є у мене такі, сиру зараз не маю. Ну, трошки поїли вчора сметаною, бачите, теж гарні млинці такі. Ось. То, думаю, зроблю таку заготовочку. І воно, знаєте, ну, непогано. Ну, якщо брати, робити окремо на начинку таку, щоб ложити, то чому не зробити отак гарно млинець, не завернути отаково. От. Воно пройде парком. Порізати, отак і буде рулетики такі, із, як налиснички, з печіночкою. Так що користуйтеся. Це, я кажу, я вперше це побачила. Ну, як побачила? Придумала собі таке. Бачите? І то млинець, і тут млинець. Скрутила. І готовенько. І в морозильну камеру положу, коли захочеться якоїсь смакоти. Щось таке незвичне. Чому ні? Гарно, смачно, можна додати там сметанки чи масляця ще додати, протушити. Смакота. Смачного нам і вам. Бувайте здорові!